Олександр Ухмановський – політтехнолог, голова Миколаївського осередку Комітету виборців України, керівник консалтингового агентства. Займається розвитком, просуванням бізнесу на території України і зарубіжжя. Його сфера – реклама, маркетинг, піар. Завжди тримає руку на пульсі головних подій світу. Ну що, доброго ранку. Минулого разу ми говорили про те, скільки у нас учасників, кандидатів на цих виборах. Сьогодні будемо говорити про те, що цікавить виборців, зрештою, як саме проголосувати. І найгарячіше питання – як знайти себе у списку виборців. Тому що це проблема, як виявляється. Або нас немає, або там є той же, хто помер. Це чому? Тому що давно був перепис населення. Чи це може вигідно комусь із кандидатів, щоб тот, хто вмер, був, а хто може проголосувати – немає. Прокоментуйте. Проблема нашей страны, что в отличие от более прогрессивных западных стран, у нас есть определенная проблема коммуникации между различными органами власти и теми учреждениями, которые занимаются статистикой, и обмен информацией с реестром выборцев, организацией, которая занимается исключительно ведением реестра как раз избирателей. Она затруднена, поэтому у нас постоянно возникают какие-то задержки с обменом информации, какие-то проблемы и так далее. То есть здесь не надо искать теорию какого-то заговора, хотя, естественно, есть определенные проблемы. Я считаю, что заложены и поддерживаются, да, для использования в нехороших целях. Но это все мелочи. Основное то, что должен знать каждый избиратель, что... Каждый выбор необходимо прийти на участок и проверить наличие себя, своих родственников, своих соседей, друзей, неважно, на самом деле, в списках, правильность внесения в списки, да, подачи всей информации, то есть фамилия, имя, отчество, год рождения, место рождения и так далее. Якщо ми себе не знаходимо там? Если мы себя не находим, то есть несколько путей это написать, в зависимости от того, когда мы это обнаружили. Надо понимать, что сейчас будут передаваться в скором времени, 22 марта, до 22 марта, должны передать реестр выборцев, должны передать списки первичные участковым выборчим комиссиям. И до, с 22 по сути, с 23 марта по 25 марта у нас есть 3 дня, чтобы комфортно проверить все в списках и быстро, если необходимо, исправить неточности. Потому что с 23 по 25 марта мы можем это сделать путем написания заявления непосредственно в помещении дальнейшей выборщей комиссии. Да. То есть мы пришли на мероприятие, я обнаружил, что я не Ухмановский, а Ухтомский. Да. Да, и я написал заявление, предоставил копии документов прямо тут же в комиссии. Она принимает решение и вносит меня в уточненный... То есть вы проголосовать, зрештою, сможете. Вот после 25 числа уже проблема, потому что с 25 и до субботы 30 числа это фактически необходимо идти в суд и подавать в административный суд, подавать позов до суду с... метою, там, виправлена неточність або включення в список виборців. В день голосування, дуже важливий момент, в день голосування ніяким образом избиратель не може не справити дані, не проголосувати, якщо його немає в списку. Що би він не робив. Поэтому, це важливий нюанс, так. Это уточнение есть уже, работает уже несколько лет, несколько выборов, но до сих пор приходят избиратели, которые ленятся проверить себя в списках, по каким-то причинам их нет. Они думают, что они там есть, например. Они считают, что они есть, да, но, повторюсь, если необходимо с 23 по 25 марта придите на свой участок, проверьте себя и любого человека, своих соседей, кого угодно, в списке избирателей, і удостовіритись, що все в порядку. Як правильно голосувати? Тому що в списку ми є, як правильно голосувати? Я з багатьма, ну, безумовно, про що ми говоримо зараз? Про вибори. Кажуть, я буду голосувати проти всіх. Люди, зокрема, напевно, не знають, що з 2014 року немає вже цієї, не підтримує жодного кандидата. Отож, як правильно зробити свій вибір? Надо пам'ятати про те, що прийти на участок необхідно з паспортом громадянина України. Так, можливо, ще закордонний паспорт або посвідчення моряка та купа інших документів, але краще взяти з собою паспорт, не радянський, сучасний український. Сучасний, так. Так, повинні видати бюлетень,
В бюлетені потрібно поставити лише одну позначку. Це дуже важливо, або галочку, або плюсик. Напроти прізвища. Немає різниці, в принципі. Так, напроти прізвища. Можливо, навіть точку. Це неважливо, позначка. Напроти прізвища кандидата, якого ви підтримуєте. Так, проти всіх немає. Зараз ходить в різних соціальних сетях фальсифікація, спеціальна маніпуляція. О том, что необходимо написать «поддерживаю Васю», либо «не поддерживаю» там еще кого-то. Або «я не підтримую», там того підтримую. Это фейк, это манипуляция, это сделано специально для того, чтобы люди старшего поколения запутались. Необходимо понимать, что если мы поставим більш ніж одну позначку, бюллетень буде вважатися недійсним. Тобто, якщо ви там написали там навіть дві букви, це можна було розцінювати як дві позначки та визнати в бюлетені недійсним, тобто ваш голос просто пропаде в туну. Тому галочка або плюсик напроти кандидата. Не треба викреслювати інших, не треба писати, що Вася козел. Не треба писати, що я дуже люблю цього кандидата, я топлю там за нього. Ваш голос просто не зарахується. Цей голос не ваш голос не зарахується. Олександре, моделюй ситуацію. Колись бачила на власні очі, що пенсіонерка, так, людина похилого віку, взяла бюлетень, зайшла до кабінки, вийшла, каже: "Я нічого там не бачу, зараз ще раз прочитаю, потім поставлю". Можна так робити чи ні? Чи якщо ви вже зайшли, виносити його не можна із виборчої кабінки? Закон говорить про те, що виборець має право знаходитися в приміщенні для голосування лише тільки той час, який потрібен для голосування. Але не регулюється, скільки раз він має заходити в кабінку, що один раз або кілька. Мається на увазі, що якщо людина потребує допомоги, вона, наприклад, може там дозволу члена голови комісії попросити там іншого виборця допомогти там показати їй, де знаходиться там квадратик його кандидат. Або почитати там агітацію, яка може бути там офіційно на виборчій дільниці. Потрібно пам'ятати, що бюлетень не можна виносити за межі приміщення для голосування. Так, тому що він видається, це документ сурової звітності, та він видається з одною метою, щоб виборець проголосував, а закон каже, що голосувати це в приміщенні для голосування. Тобто немає права виборець виносити бюлетень, це дуже важливо, тому що у виборця можуть бути багато проблем, особливо якщо він захоче продати цей бюлетень, а виносять з метою продати, і це вже вступає в дію карний кодекс, і там дуже сурові строки, на які може попасти виборець. Я хочу наголосити, що в руках тримаю номер гарячої лінії 0800-212-575. Ви їх ще на екранах бачите. Це комітет із допомоги і захисту прав виборців, спостерігачів, журналістів та членів комісії. Комітет виборців України. Якщо у вас є питання, ви можете телефонувати туди. Так. Щодо ще фото та відеозйомка на виборчій дільниці. Значить, на виборчій дільниці дуже важливо те, що спостерігачі мають право безперешкодно здійснювати відео-фотозйомку, не заважаючи членам комісії фізично, можливо, і виборцям. Так? Тобто, ви не можете, виборець не може заборонити знімати його. Не можуть знімати в виборчих кабінках, заборонено. Зрозуміло, тому що таємниця голосування. Та потрібно пам'ятати, що виборець не має права сфотографувати свій вибір навіть. Тобто в виборчій кабінці ви не маєте права фотографувати свій бюлетень, як ви проголосували. Тому що це порушення таємниці вибору. І навіть якщо ви згодні на це, начебто, то це теж все одно ж порушення і це карна справа. Знов таки, карний кодекс передбачає покарання за такі дії. І це один із видів фальсифікації, коли нам там виборців підкупають, дають гроші, щоб він сфотографував, там проголосував за певного кандидата, вийшов, показав свій вибір. Так, покупцю, той видає гроші.
Саме тому в виборчій кабінці, будь ласка, уникайте будь-якої фото-відеофіксації. В кабінках не ведеться відеоспостереження. Питання номер один. В кабінцях не ведеться відеоспостереження. На попередніх виборах ми декілька разів бачили камери, наприклад, якщо виборча дільниця знаходиться в приміщенні школи, а школа з влаштовані камери спостереження. Але вони ці камери виключені. Виключені. Так, це дуже мало часу у нас. Дякуємо вам. Ви вже готові до виборів? Так. Так. Олександр Рахмановський був нашим гостем. Робіть вибір правильно, дослухайтесь до всіх порад для того, щоб ваш вибір був зарахований.